Пан Бог дав щастя до вашого роду, це приймайте на славне Бетлеєм до вашого дому. Принимаємо. Прославляю Бога, вас перепрошав, що я в ваш дом без дозволення вхожу. Ну я тут не сам, я тут братів маю, которых не можна знайти хоч у котрому краї. Звідайте мене, хто я і откуда я. Я Янгол з небольшого краю Віфлеєма. І ми, Янголи, принесли з собою вертеп Віфлеємський, котрий так довго лежав пустим і приємший Бога Спасителя мира. А якщо позвольте далі говорити, як Христос народився, то все вам розкажемо. Рождество Твоє, Христе Боже наш, Божія мирове світра зона, небо звідта служаще є звідтою очакуйся, тебе кланятися сонцю правду, і тебе видіти слово сокровосока. Господи, слава тебе! Господи, слава тебе! Заходіть сюди, пастирі. Я вам розкажу, що цієї ночі зі мною на полі сталося. Ставши я серед поля, коли розсмотря небесний світ, явився переді мною. Но тот небесний світ настрашив мене так дуже, коли опинився сладкий глас небесний, приблизився ко мені, як шум серебряний. Відтоді в мене глаза бринькають, серце вдвоє б'ється, і сам не знаю, що наперед чувствую. Небесний отче, тобі дію на попопити не весьму. І я з того смислу, що сталося, бо наші овці скачуть і веселяться. Хопа! Слава Богу, і на землі. Хто так красно співає, аж любо слухати? То не можуть бути пусті земні гласи. Не умойтеся, пастирі, є пастирі, радость вам віщає. І вот не зродився Христос, Бог оплодився, і з Діви Пречистої, з Пренеборочної, по місті Віфлеєм'я, алілуя. Ну, пастирі, стойте скоро, бо тут прийшли ангели і віщають нам тут весело, що це іначе народився Месія, через якого весь мир з пекла освободився. Будь добрий, старенький, поведи й нас туди, де ми йому молимось і уклонимось. Ідемо, синові, всі до Віфлеєма, там, де Бог народив і воплотив чоловіка. Не будуть наші овці тут, поки ми туди сходимо. Найпосокотить і той, кого ми там умолимо. Не буде нам цей спуть, бо відніший. Заспіваймо всі разом, гласом побожніш. І розродливий чогось засмутився, що цар предвічний на світ народився. Сказав воїнам повсюду шукати і отрочатко двохлітніх зрубати. І отрочатко двохлітніх зрубати. Хай же той ірод вічно погибає, Христос ся рождає, всіх нас потішає. Христос ся рождає, всіх нас потішає. Мамані, гайно, гайно веселіться, не відпочне скуне, завтраю поніця. Молю тебе, Ісуса, так дождано, подай мені тоті прошу Божого прощення. Я обов'язку, що в мірі вірі християнських постійно буде. Ісусе маленький, щастя моє в житті, я ж ти там красно почуваюся на тій твердій соломі. Обий мене любезно, подай мені, що тебе прошу, надіжа твердиться, мій святий кріпкий Боже. Ісусе, мій солодкий, і ми прийшли до тобі. Помолимось і клонимось. Один мій меток, любов тобі твердиться. Сохрани нас, Боже, у світі від всякої скверні, та буде спасення твоє отнині і навіки. Слезай, що яслях солодка, месія, радость, спасення, надежда бабі. Тобі умолимось і вклонимось за тобою мирі. Мир, благослови всіх вас та й нас, дай нам нове серце, як у прославця, так і воспіваючи. Ой, радуйся, радуй, добрий господар.
царю, велику новину я тобі розкажу. Вже із востока зійшла зірниця, породила сина чистая дівиця, породила сина чистая дівиця. Во християни чисті, котрий сте нас так ласково ж дом прийняв. Бажаємо вам швидко. Що вам потрібно? Най Господь Бог дасть. З високого неба. Всім вам та й нам. Та й вашим діточкам. Приймай малому внучку. Жити весело. Славіте раду. Предвічного Бога. На много я й бая літа. На много я літа. І блага я літа. На много. Христос у небесе срящите, Христос на землі возноситеся, ой те, Господе, вся земля, і веселіє, Господь те любіє, я